можемо присвятити сьогодні час на брифінгу. У нас за минулу добу зафіксовано 20 нових випадків захворювання на коронавірус. Понеділка їх 57, за місяць 258. Всього з початку карантину у нас 614 випадків захворювання. І зараз у нас продовжують хворіти 157 осіб. З них 39 лікуються в стаціонарах, 118 знаходяться на самоізоляції, лікуються амбулаторно. Також у нас, на жаль, померли 16 осіб, одужували 441 житель Полтавської області. В Україні ситуація, на жаль, ще гірша. Якщо ви бачили вчора засідання комісії ТПНС державних, ви побачили, що наші сусіди, це і Харківська, і Сумська область, які межують з нашими населеними пунктами. Хтось знаходиться в жовтій зоні, хтось помаранчевий. Це дуже великі ризики, я зараз розповім чому. Тому що на сьогодні, наприклад, з 20 осіб, які захворіли на коронавірусну хворобу, 9 – це ті контактні, які повернулись, хтось з відпочинку, хтось там з Одеси, хтось з Львова. Хтось працює на ринку Вербашова в Харкові. От така ситуація, що